Так, друзі, в нас пару хвилин. Так, щоб почекати, ще може хтось дойде. Напишіть, будь ласка, хто скільки практикує. Чи є люди, які практикують менше півроку? І чи є люди, які практикують багато років, будь ласка. Тому що нам треба просто зрозуміти, як вибудувати оцю от стратегію тренувань на суботу. Тому що однозначно в неділю буде 8 днів, прекрасно. Світлана, прекрасно. Дуже хороший початок. Це, типу, ви почали якраз тиждень назад, напевно, коли ми самостійно, супер. Супер. Ви тільки почали практикувати самостійно, це мається на увазі по семінару. Семінар дивилися? Супер, прекрасно. Ми сьогодні якраз по базі пройдемося. Дуже круто, дуже круто. Купили книжку, да? Купили книжку, можете ще зразу в Ютубі подивитися семінар Сюмінтана по першій сходинці. Він там є у вільному доступі, теж як варіант, щоб максимально отримати оці знання базові, а ми будемо по чуть-чуть розбиратись. Або скільки от дерева? Розкажіть, будь ласка, в кожного яка робочий час дерева? Скільки в середньому ви стоїте? О, 15 хвилин, прикольно. Сьогодні у вас буде прорив, я надіюсь. Алла, максимум 35 хвилин. Дуже болять руки. Угу. Добре, кажіть ще хто. Світлана, так, 30-40. Ага, ми з вами говорили вже. На цю тему, Світлана, ви казали, що 30-40, тобто це час якийсь кимось визначений, чи ви самі собі визначили, чи вам щось заважає стояти більше? Ви минулого разу з нами стояли скільки? Так, Алла, болять руки. Ігор, ви стояли 15 хвилин. Розкажіть, типу, це якби пробні були моменти, чи це ваш робочий час, чи ви тільки починаєте і ви не розумієте, яким чином це робити і скільки треба стояти? Це насправді дуже важливо. І що вам заважає, наприклад, стояти більше, чи ви просто не розумієте, що треба більше стояти? Чи ви не знаєте, скільки треба стояти? Це важлива історія, і ми про неї будемо говорити зараз часто, тому що без цього далі практика ефективна не піде. Є проблемні місця в тілі, окей. Це спина, руки, ноги, які самі. У вас є якісь спина болить? Угу. Прекрасно. У нас сьогодні буде тема присвячена дереву, тому що ця історія ні від кого не дінеться, і це фактично, якби, взагалі перший основний секрет для того, щоб зануритися далі в практику. Якщо ми з деревом не подружимося, то нема смисла, скажімо так, сидіти чи ще чимось займатися далі. Перший день стояла годину, далі 30-40 хвилин. Також приємна важкість в руках і є дискомфорт в коліні лівому. Там була травма у вас? А чому перший раз стояли годину, а потім дійшли до 30-40 хвилин? Ви простояли годину, а потім 30-40 хвилин. Чому таке рішення? На можливість ефективно допомагати людям по здоров'ю, як масажист, цілитель і так далі. Ми будемо відкривати точки юнцюань, тобто є підготовчі вправи, тобто додаткові вправи на першій сходинці, які якраз відповідають за відкриття цих точок. Колись до них дійдемо. Так, Ірина. Коли ми пояснили, як має бути поза дерева, мені легше було, але все одно довго не простояла, хвилин 25. Це рекорд. Зазвичай болять руки. Руки болять, я так розумію, в плечах, так? Там ви ще чуть-чуть, там ми зараз зробимо одну корекцію і буде ще легше. Типу нижче, руки під плечами, так, я так розумію. От фактично оця вся ділянка до ліктя. Це поширена проблема, і ми її подолаємо. Це, ну, по факту це не проблема, це просто технічні питання, і все буде добре. Ну, по-перше, ви розумієте, що таке біль, так? Якщо ви читали книжку, слухали семінар Сюмінтана, ви розумієте, що будь-які больові прояви в практиці – це
По-даоськи, по-китайській майстрі це називали «ци бореться з хворобою». Тобто, коли енергія доходить до заблокованих ділянок каналів, то відбувається такого роду реакція і починається біль. Тобто, по факту, це не критично. І по факту, ті моменти, які є проблемні в вашому тілі, але ще не проявилися в фізичному рівні, вони в дереві починають проявлятися саме дискомфортом. І є смисл їх перестоювати. Тобто, коли ви перестоюєте больові моменти, ви дозволяєте енергії попрацювати з проблемною ділянкою. Заблоковані ділянки, вони можуть бути на енергетичному рівні, коли заблоковані канали енергетичні, і можуть бути на фізичному рівні, коли є спазм м'язів. І дерево знімає і то, і то, і то. Тобто дерево цінне тим, що воно працює на всіх трьох рівнях. Воно працює на рівні з фізичним тілом, воно працює з енергією, воно працює з психосоматикою. Воно працює з психоемоційним рівнем і розвантажує голову, тому що Сюмінтан пояснює наш вчитель, що ми зв'язані по трьом рівням. Типу фізика, енергія і психоемоційний рівень, вони один на один впливають. І дуже часто проблеми з тілом, вони починаються саме з проблем з психоемоційним станом. І унікальність дерева, що воно вирішує зразу всі три рівня автоматично. Тобто нам нічого не потрібно робити, нам потрібно правильно стати і просто дозволити тілу змінюватися. Єдине, що треба зрозуміти, дуже поширеною є помилка, що люди думають, що в дереві потрібно отримувати тільки насолоду, і тільки відпочивати, і тільки отримувати задоволення. Насправді це дуже потужна і в дечому навіть агресивна практика енергетична, але її плюс вона дуже швидка. І оцей дискомфорт, який ми відчуваємо, говорить тільки про те, що ми переживаємо певну трансформацію, певні трансформаційні процеси відбувають. І, типу, треба розуміти, що в практиці, в дереві, якщо це брати серйозну практику, коли ми стоїмо тривалий час, то важко всім. Всім важко завжди, тому що в цій практиці ми закопуємося все глибше і глибше в глибини наших якихось підсвідомих реакцій, які і привели нас туди, де ми зрозуміли, що є проблема, і нам її треба вирішувати. І цю проблему ми вирішуємо в першу чергу саме через стояння. Тому, по-перше, розумійте, що це гра вдовгу. Ми не гикнемо дерево таким чином, щоб за тиждень-два його якби відпрацювати, проскочити і піти далі. Дерево – це на перший період практики, як Мінтан каже, що фактично дерево – це на перший період практики. Але треба розуміти, що перший період практики – це є, як на мене, там 5-8 рочків. 5-8 рочків з деревом ви будете працювати максимально плотно, тому що саме воно буде давати вам ті зміни, які потім дозволять вам в практиці далі прогресувати в сидячих практиках. Тобто це не означає, що ми робимо тільки дерево, але акцент на дерево однозначний, і його ніяк не оминеш. Ніяк не оминеш. Самобажання оминути дерево – це вже привід до того, що ми маємо... тобто, бажання оминути дерево – це матеріал, з яким треба працювати. Тому що з точки зору, скажімо так, Джун Юен Цигун і взагалі даоських практик, ми рівно маємо бути в практиці, рівно сприймаючи і дискомфорт, і комфорт. І в цьому один із смислів тієї мудрості, про яку казали, що типу там страждання зникають. Страждання зникають тоді, коли ви розумієте, що те, що ви переживаєте, воно корисне. Коли ви хочете уникнути болі і перестаєте займатися, це одне. Коли ви розумієте, що біль корисна, і чим довше ви пролонгуєте стояння, тим більший ефект ви отримаєте, тоді страждання зникають. Це як, наприклад, коли людину завести в спортзал і заставити її займатися, піднімати тяжесті, для неї це буде стражданням. А коли людина змотивована, вона розуміє, для чого вона це робить, вона піднімає тяжесті, вона переживає крепатуру, вона переживає якісь неприємні моменти, але вона мотивована, вона розуміє, що це їй в користь. Так само в дереві. В дереві піднімаються дуже потужні процеси на всіх рівнях. Тобто, там, умовно кажучи, 15 років я займаюсь, і паралельно я спостерігаю за іншими практиками, які з'являються, і стараюся якби оцінити суть довгостояння в дереві, розслаблення фізичне і психічне. Правильно розумію? Так. Так, розслаблення психічне і фізичне
але воно за собою тягне певні процеси. Тобто, ви першопочатково, стаючи в дерево, починаєте розслаблятись фізично і психологічно, так? Але коли ми починаємо ефективно розслаблятись фізично і психологічно, ми піднімаємо ті внутрішні процеси нашої свідомості і підсвідомості нашого тіла, які оцими напруженнями були заблоковані. Тобто, виходить як? В нас з'являється якась ситуація, з'являється на ситуацію якась емоція, емоцію ми виразити не можемо, ми себе зажимаємо, то, що називається психосоматика. Зажим відбувається в тілі, в спині, травна система, шия, тиск, судини. Тобто наше тіло дуже реагує на стрес саме зажимом. І коли ми в дереві починаємо розслаблятися, то може бути таке, що емоція, почуття, відчуття почне проявляти себе. Почне проявляти себе, і ви можете навпаки почати відчувати зовсім не розслаблення. І це означає не те, що треба перервати практику, це означає, що треба це проспостерігати. Тобто не включатися. Це дуже така, я б навіть сказав, така практична психотерапія, коли ви пропрацьовуєте дуже глибокі психосоматичні штуки. Як можна фізично розслабитися, якщо треба тримати руки без руху? Дивіться, ця позиція, вона насправді фізіологічно дуже правильна, і ви відчуєте, що таке розслаблення, тримаючи руки без руху на рівні нижнього дантяня. Тому що в цій позиції, яка в нас присутня, наші кути кінцівок всіх і спини вилаштовані максимально фізіологічно правильно. Я б навіть сказав, що 2 години пролежати нерухомо на підлозі чи на ліжку набагато важче не рухаючись, ніж 2 години простояти в цій позі. Що таке не рухаючись? Давайте зразу ми будемо так і практично, і теоретично розбирати цю історію, тому що це дуже важливо, і нам треба це проговорити, тому що ми цей запис залишимо, і він буде корисний для багатьох людей. Дивіться, по-перше, що таке взагалі оці кути, які ми робимо, так? У нас є передня лінія кінцівки і задня лінія кінцівки. Якщо ми, наприклад, ногу ставимо максимально перевипрямлену, то оці м'язи передні, вони розслабляються, а задня частина ноги натягується. Якщо ми занадто сильно зігнемо ногу, то задня частина розслабиться, тому що м'яз скорочується, він стає м'який, розслаблений, а передня частина напружиться і буде зажим, буде спазм. І ви будете відчувати неприємні відчуття. І древні даоси, вони так розрахували цю позицію, що я недавно, відносно давніше трошки, зустрів книжку по класичному масажу медичному, і там була теоретична частина, де розказували, що там 100 років назад один якийсь вчений порахував, в якому положенні всі частини тіла, і передня, і задня частина, от я перевипрямлений, отут натяжка, я перезігнутий, отут натяжка. Під якими кутами всі частини тіла будуть максимально розслаблені. І він це назвав якраз щось типу там серединним станом тіла, коли все розслаблено. І вони намалювали людину, яка лежить з цими всіма кутами на малюнку, і коли я її перевернув вертикально цей малюнок, вийшла оця позиція. Тобто навіть якщо ми отак от опустимо руки, коли ми ось так от просто опустимо руки, нам стояти буде набагато складніше, тому що отут відбуваються певні натягнення, ніж коли ми руки розкриємо під мишки і поставимо їх отак от. Тому що коли руки розслаблені і опущені вниз, знову ж таки йде натяжка тут. Тобто це вже не розслаблена позиція, вона вже при достатній чутливості ви будете бачити, як ви натягує руку, натягує плече. Руки турбують всіх, тому що дуже часто ми стаємо неправильно. Ми стаємо, ставлячи руки дуже далеко від себе. Ставимо руки дуже далеко від себе, і ось тут, типу, як
геометрія, да? Фізика, є велике плече і тут є навантаження. Тому я кажу, що ми беремо от зразу зараз разом зі мною повторіть, відпускаємо підмишки, тобто руки опустили, чуть-чуть розвели локті, щоб відкрити підмишки, і в цьому положенні поставили руки перед собою. Це так, ніби ви там 3-4 кг кавун, не більший. Тобто прижимаєте до тіла кавун 3-4 кг. Ось дивіться, як воно збоку виглядає. Не отак. Оце основна проблема. Якщо ви руки поставите тут, тобто ми зберігаємо оцей контур дуги, ми зберігаємо відкриті підмишки, розслаблені плечі, і ми тримаємо руки максимально комфортно. Ми тримаємо руки максимально комфортно, особливо коли ми вирівняли спинку. Як вирівняти спину? Для чого вирівнюється спина? У нас є так званий лордоз, тобто оцей прогин. У нас є кіфоз, оцей вигин, горбик оцей. І знову лордоз, оцей от прогин, ось цей на шиї. Тобто, щоб оцей прогин вирівняти, щоб зробити хребет прямим, нам треба таз опустити ось так. І коли ми дивимося не на коліна, щоб ноги правильно зігнути, а дивимося на те, що ми опускаємо таз, роблячи оцю частину спини рівною, ніби сідаємо на хвіст кенгуру, то і наші коліна знаходяться в правильному куті. Тому що, знову ж таки, як і з руками, з ногами велика проблема, коли ноги максимально отак от зігнуті, і йде напруження на передню частину тіла, і від цього може бути на передню частину ноги, і від цього можуть боліти коліна, тому що ось цей м'яз, який називається квадріцепс, він під час навантаження може стягуватися і впливати на коліно. Тому поза має бути для того, щоб ми розслабились, максимально комфортно. Знову ж таки, оцей прогин, попа назад, попу ставимо вниз, коліна чуть-чуть призігнулися, да? Спинка пряма. Ось цей прогин, лордоз шийний, беремо, робимо маківку, ніби прив'язуємо до стелі, опускаємо чуть-чуть підборіддя і теж вирівнюється. І от виходить отакий от, ніби ми сіли на високий стільчик барний, кутиком попи, або ніби ми сперлися якби на хвіст кенгуру. Ось така позиція. Тобто, оця вся історія, вона типу максимально буде вас навантажувати, більше 15 хвилин ви не вистоїте. Тобто стояння для того, щоб тіло розслабилося, взагалі позиція дерева для чого? Для того, щоб тіло розслабилося, дозволити йому розслабитися, йому не заважати, для того, щоб воно почало все більше розслаблятися і енергія цим почала циркулювати по ньому. Тому ще важливо зверніть увагу на стопи. Наші стопи мають бути паралельно, але паралельно мають бути, як виміряти паралельний стоп, ви маєте стопи паралельно мати саме дивлячись по зовнішніх ребрах. Зовнішні ребра стоп мають бути паралельно. Ви дивитеся зверху і не внутрішні ребра паралельно, тоді стопи чуть-чуть розвернуті в сторони, а зовнішні ребра паралельно, тоді стопи йдуть правильно на ширині плечей. Не ставте занадто широко. Стопи мають бути паралельно плечам, тому що там є теж певні енергетичні взаємодії, тому що на стопі є точка Юнцюань, яка називається бурляще джерело, а тут є якась там точка, яка називається криниця. Ну, тобто, китайці це все прорахували, що воно десь так має бути максимально для того, щоб це циркулювало. І знову ж таки, от оця тема, да? Ми не вип'ячуємо сильно, не можна зводити лопатки назад і вип'ячувати грудну клітку. Тобто плечі якби стікають, розслаблені, відкрили локтики, чуть-чуть розширили, не треба сильно. Тобто от руки висять, чуть-чуть розширили, щоб відкрити підмишку. Розширили руки. І просто локті поставили так, кисті, щоб вони дивилися, точка лаогун, середина долоні дивилася на пупок. Тобто була в одній площині з пупком. Якщо у вас руки починають боліти, ви стоїте і плечі починають боліти, то відрегулюйте, подивіться, наскільки воно стоїться правильно. І знову ж таки, якщо ви будете стояти і руки будуть далеко, то вам прийдеться нахилятися назад, щоб руки тримати, тому що вони важкі і у вас вже втрачається центр ваги. Тому от боком, якщо стоїмо, стали, сіли на хвіст кінгуру, ручки розширили
І от поставили. Бачите, яка вісь? Ще дуже важливо, щоб ручки не були вялі. Тобто ви руки розслаблені, але вони в одному стані з всім тілом, це як в йозі. Тіло має бути розслаблене, але воно не має бути вяле. Якщо руки отакі, то це вже контур втрачається. Ось таким чином. Дивіться, ще одна важлива історія. Важлива історія про біль. Біль в плечах, біль в спині, біль в шиї. В мене дуже сильна була біда з моїм станом. Так, можна сказати, що дуже сильна біда була з моїм станом, тому що навіть зараз, якщо я ляжу, видно, що в мене гіперкіфоз вроджений, трошки спинка така кривенька. І в мене з дитинства були болі, в мене були спазми, в мене між лопатками завжди пекло, голова боліла, тиск був занижений. І я по стандарту, як говорять лікарі, треба займатися спортом, ходити на турнік, на плавання, і тебе все відпустить, то я вам можу з впевненістю сказати, що нічого не відпустить. Що це насправді набагато глибша проблема, і вони спочатку до 20 кажуть, займайся спортом і тебе відпустить, а після 20 кажуть, тебе не відпустило, то будеш приймати медикаменти і до кінця життя цитрамон, ті, що піднімають тиск або опускають тиск, знеболюючі, спазмолітики всякі і так далі. Тобто в цигун я прийшов в 28 років, коли я зрозумів, що в мене при заняттях з спортом все рівно в мене повільно, але впевнено стан погіршується з кожним роком. Тому що перший раз я прийшов в цигун в 2006 році, коли просто заради цікавості мій по бойових мистецтвах колега якраз був інструктором, і він став моїм першим інструктором і вчителем, це Сергій Лупенко. І він мене привів у 2006 році перший раз, але мені було тяжко, незрозуміло, нудно, і я після місяця практики пішов. Але саме цікаво, що там пару раз в рік мені хотілося стати в цю позу дивну і постояти хоча б 10-15 хвилин. А в 2011 році, коли я зрозумів, що повільно, але впевнено моє здоров'я йде вниз, і мені страшнувато було, що зі мною буде в 40, в 50 років, якщо в 28 в мене вже отакий стан. І я до нього позвонив, сказав: Сергій, отакі от в мене проблеми, спина, тиск, там же гастрит з'явився, печія. Чи поможе ця система? Він сказав, теоретично, якщо будеш займатися, то поможе. Я собі дав буквально 3 місяці, щоб не тратити час, якщо вона не поможе, бо до того були системи, на які я витрачав більше часу. І сказав, я буду робити те, що ти скажеш, але от буквально 3 місяці, потім я прийму рішення, чи я буду продовжувати займатися. І перші результати я побачив буквально за перший тиждень практики. Ми тоді теж розганялися до 40 хвилин, потім легенько переходили в годину, а потім я просто далі розкажу колись, чому я вирішив займатися, чому треба займатися довше і звідки я це не йшов. Хоча насправді ті, хто читають книжку Сюмінтана, по першій сходинці, вони бачать там абзац, хоча наша підсвідомість старається її не бачити, цей абзац. І можна проскакувати його там, де говориться про 2 години страшних. Але суть не в тому. Стояв я перших декілька років дуже страшно. Я стояв дуже страшно і тяжко, тому що як тільки я старався пряменько стати, то в мене зразу спазм був спини, дуже пекла спина, дуже пекли плечі, дуже пекли стопи. Після практики дуже часто спочатку боліла голова, тому що ці спазми вони ж впливають на кровообіг, на приток, відток крові з голови і в голову. І тому стояв я дуже сумно. Це я якраз до питання з болючими руками і до питання Ігора, що про спину. Дивіться, якщо ви можете стати і стояти спокійно, то станьте і стійте спокійно. Це з свого досвіду. Якщо у вас дуже болять плечі під час стояння, печуть, то є смисл перших декілька тижнів. Якщо болять плечі, руки, то ви просто ставите руки на пупок. От як правильно закінчувати вправу, ставите руки на пупок, відпочиваєте хвилинку-2, легше стало, знов стаєте.
Причому шар, от який ви ввели в пупок в нижній тянь-тянь, не треба його витягувати і далі стояти. Тобто ви просто взяли, поставили знову позицію і знов стоїте. Якщо болить спина, якщо болять плечі, особливо перший період, знову ж таки, в мене він був гігантський, тому що це була така лікувальна, дуже тяжка процедура у мене. Просто чому я далі стояв і мучився, тому що мені все рівно після практики на декілька днів ставало набагато краще. Головні болі від низького тиску у мене зразу за перших декілька тижнів понизились там на 80%. І я перестав потім. У мене бувало таке, що я переставав займатися, бо це все ж таки тяжко і нудно. Вони знов з'являлися, я знову вертався в практику. Тобто це така дуже була сумна історія. Але суть в чому? Наприклад, Ігор і інші люди, які от стоять, і в них болить спина. Так? Не треба себе цементувати і доводити себе до паніки тим, що вам неможливо рухатися. Якщо починає боліти спина, починає боліти плече, і ви не можете стояти нерухомо, є смисл чуть-чуть нахилитися, зняти спазм і знов стати прямо. І таких нахилянь, якщо є проблеми в спині, може бути безліч. Тобто це не означає, що вам можна танцювати в дереві, але це означає те, що ви, стараючись стояти нерухомо, ви все рівно можете чуть-чуть собі допомагати, якщо тіло цього вимагає, і у вас є варіант або порухатися і стати рівно, або перервати практику. Краще порухайтесь і станьте рівно. У мене були такі варіанти, що мене там крутило дуже сильно, тому що, я кажу, проблема була сильна, і мене крутило дуже сильно. Ну, але зато позитивний момент. Через рочки 3 мене почало попускати, мені стало легше. Ну, типу, саме так, що я вже міг стояти там по 2 години, практично не рухаючись. І то навіть зараз, от, наприклад, я там цілий день попрацював, тіло втомлене, і у мене я все рівно відчуваю якийсь дискомфорт, мінімальні рухи, вони є, і це не страшно. Тобто, якщо можете стояти правильно, це добре. Якщо не можете стояти правильно, стійте хоч якось. Все рівно, коли ви будете стояти хоч якось і не переривати практику, все рівно за якийсь час тіло буде проводити цю енергію, пробивати канали, і стан вашого тіла буде покращуватись, і у вас буде навик стояти краще. І крім того, ви будете відточувати такий навик, як дисципліна, як смирення, тому що без смирення, якщо ви не змиритеся з тим, що з вами відбувається, ви перервете практику. Як прийняття, як воля, як намір. Тобто, насправді ми про дерево будемо говорити ще годинами, тому що це дуже містична практика, яка просто перепрошиває вас і міняє ваш характер. Міняє взагалі все ваше життя. Тому що коли ви вчитеся проходити труднощі, а труднощі є, тому що ви ж прийшли з якимось запитом, ви ж не прийшли просто так релакснути собі на 15 хвилин, правильно? В кожного є запит. Це здоров'я, успіх, гроші, там, реалізація якихось своїх планів, на яких у вас немає ресурсу, сил. Це стабілізація вашого психологічного стану. І, звичайно, ця практика і взагалі Джунін Цигун дуже потужно підходять саме під оці практики самопізнання і духовного розвитку. Тому у вас є ціль, і ви не можете йти до цілі, не змінюючись. А зміни – це завжди ломка, це завжди трансформація. Якщо ви практикуєте і з вами нічого не відбувається, значить щось не то. Є питання. 2. Давайте. А якщо серце болить на наступний день після практики? Дивіться, якщо серце болить на наступний день після практики, то відсотків я можу дати. Якщо у вас немає медичного, у вас є медичний, скажімо так, аналіз, що у вас дійсно з серцем проблеми? Щось таке. Дивіться, скоріше, якщо це незначне, якщо воно болить тільки після практики на наступний день, скоріше всього це не серце. Я працюю з людьми як фізіотерапевт, як масажист, і я дуже часто зустрічаюся з тим, що людина йде з болем в серці ходить по кардіологам, а потім, якщо адекватний кардіолог попадається, то він її відправляє до масажиста, і це тоненький м'яз вздовж хребта між лопатками. Між лопатками, переважно з лівої сторони, є така тоненька болюча ниточка, і ви просто, коли починаєте стояти, да? Ви стоїте через силу, ви починаєте терпіти, і м'язи, які непривичні, вони просто піджимаються і виходить спад.
А у вас взагалі серце болить тільки після дерева на наступний день, чи болі в серці є як наслідок вашої проблеми? Якщо до цигуна не боліло, то, скоріше всього, це проблеми просто з м'язом. Тобто ми зараз про це теж будемо говорити. Може бути таке, я бачу, що ми проговоримо годинку, але я думаю, що ця інформація, вона важлива для того, щоб все ж таки якусь базу сформувати так, щоб ми потім нормально далі практикували, щоб ці питання, вони є базові для великої кількості людей, в принципі, які починають. Чи можна на чомусь концентруватись, типу на диханні, чи потрібний повний розфокус уваги? Бо мій розум постійно шукає точку концентрації в силу попередніх практик. Дивіться, ця практика, вона побудована на розконцентрації для того, щоб максимально не втручатися в ті процеси, які відбуваються в тілі. Але не все так просто. Тому ви даєте собі оцю задачу, ви стаєте правильно, ми уявляємо себе великим деревом, ми уявляємо між руками і тілом кулю, і ми стараємося розслабитись і спостерігати думки, дихання, відчуття в тілі, але потім починається карнавал. Тому що, так як я говорив, коли ми починаємо розслаблятись і спазми відпускаються ті причини, які ці спазми, в принципі, породили. І ми можемо переживати спогади, ми можемо переживати емоції, дуже часто неприємні. Ми можемо переживати якісь не тільки фізичні відчуття, але й саме психоемоційні відчуття. Тому і ми можемо переживати звички. Тобто, знову ж таки, якщо в силу попередніх практик ви привикли концентруватися на чомусь, то ви просто стараєтеся не концентруватися, спостерігати, відчувати, але коли там звичка приходить і ви концентруєтесь, а потім знов ви розумієте, що не треба концентруватись, знову розслабляєтесь. Тобто це такий процес, який постійно буде закольцований в цю, скажімо так, схему і багато-багато-багаторазово повторений. По факту, як треба стояти? В ідеалі ми стоїмо і розслаблено нічого не думаємо, але я думаю, що по факту, практично такого не буває, і тому ми все рівно думаємо, але не вживаємося в це. Ми спостерігаємо, думка з'явилась, думка зникла, щось напружилось, щось розслабилось, десь болить, нехай болить. Це другий формат. Третій формат – ми не можемо не думати, і ми думаємо, і ми заходимо в той процес думання, і ми можемо годину не помітити, як вона пройшла, бо ми годину думали і щось варили. І це теж дуже добре. Тут головне, що ви, наприклад, засікли годину і ви її достояли. Тому що незалежно від того, що робиться в голові, якщо ви тримаєте позицію, процес іде. І четвертий формат, от коли я казав, коли буря в голові, коли взагалі неможливо сконцентруватися, коли тіло болить, то достійте хоч якось. Якщо ви достояли хоч якось, ми не можемо назвати, що це неправильно. Тобто все рівно цей процес, він ваш, він вийшов з вашого стану, і якщо ви його перервете, ви все рівно наступний раз знов до нього повернетесь. І наступний раз знов до нього повернетесь. Тобто є смисл, чим пошвидше його перепрожити, як можете, ставлячи правильні часові рамки, ніж постійно його відтерміновувати, тому що таким чином ви можете його не пройти зовсім. Тобто ви можете доходити до якогось стану, він вам якимось чином некомфортний, і ви дали назад. На наступний день знову дійшли до якогось стану, він вам некомфортний, і знову вернулись назад. І так може тривати ціле життя. Переважно не ціле життя, тому що вам надоїсть там через пару тижнів чи місяців, тому що ви не будете бачити результат. Тому, знову ж таки, коли вас рубає фізично, психологічно, якісь відчуття, почуття, думки, це все ваші. Це все і є ви. Це те, з чим дерево і працює. Ми не можемо сказати, от оцей стан, коли я нічого не думаю, спокійний, це правильно, а стан, коли мене рубає, коли мене накривають емоції, якісь загострення, це неправильно. Воно не так працює, все правильно. Тут якраз оця історія, яка називається «слідувати своїй природі». Оце в даоській темі, вона одна з основних – не втручатися. Ми стаємо в дерево і тримаємо тіло в цьому стані, щоб просто не реагувати, хоч чуть-чуть не реагувати на те, що відбувається в нас всередині. Це як, наприклад, ви привикли жити на дикому коні.
Ви з народження народилися на дикому коні, і ви думаєте, що ви частина дикого коня, і він там скаче галопом, він там собі їсть траву, спить, розмножується, там родить кобилят. І ви думаєте, і ви слідкуєте за цим, і думаєте, що це ви. І тут раз ви розумієте, що ви просто на дикому коні сидите, і вам треба робити свою роботу, щоб співпрацювати з диким конем. І як навчити, як почати дресірувати? Дресірувати? Як? А? Дресирувати коня. Ви просто в першу чергу, якщо він привик галопом скакати, ви йому на вушку будете шептати: зупинись, будь ласка, от нам треба чуть постояти, або нам треба вправо-вліво, йому буде по барабану. Тобто, в першу чергу, нам треба навчити його нас слухати. І практика стояння, вона одна з найефективніших в цій штуці. Ми просто вчимося, щоб наше тіло слухало нас. Тому що яка би це не була абсурдна річ стояння, якщо ви вирішили свідомо це зробити, ви маєте це, ваше тіло має це зробити. І тут знову ж таки дуже цінна і важлива річ в дереві, коли ви починаєте відслідковувати, що ви не можете зробити просту річ, простояти годину. Тобто ви розумієте, що вам треба простояти годину. Це у всіх, хто пробував стояти, ця штука була 100%. Ви розумієте, що вам треба простояти годину, ви починаєте стояти і закінчуєте через 20 хвилин. Але коли ви закінчили через 20 хвилин, ви ж не мінуснули першочергову задачу простояти годину, ви не зрозуміли, це дурниці, я цим не буду займатися, мені вистачає 20 хвилин. Тобто ви знаєте, що вам треба простояти годину, і ви простояли 20 хвилин. Тобто ви зразу спостерігаєте, що у вас є два центри прийняття рішень, який з них ваш, а який не ваш. І коли ви тільки це зрозумієте в дереві, ви зразу стаєте тим, кого епічно в езотериці називають пробудженим. Тому що ви починаєте розуміти, що є процеси, які від вас залежать в вашому тілі, а є не ви. І вам треба оце усвідомлення, осознання, яке епічно використовують в інтернеті, це якраз питання великого дерева. Коли ви вчитеся на тренажері кожен день, повторяючи усвідомлену дію, вчитеся виховувати свою волю. Так, питань все більше, прекрасно. Ми сьогодні будемо дуже класно займатися. Але це дуже добре, я радий, дякую за активність. Так, добре, до цигуна не боліло в серці. Тобто, знову ж таки, я думаю, що це спина. В першій сходинці майстер Сюмінтан каже, що фізичної активності має бути навіть 50 на 50 разом з цигуном. Тобто обов'язково потрібно робити руханку, зарядку, розминку, фізуху, йогу, тайцзюань, бойові мистецтво. Тобто він не дає конкретний приклад, але він дає вам можливість вибрати, але робити щось треба обов'язково. І завтра я для прикладу, от в нас буде багато часу, і ми проведемо десь так хвилин 40-45 розминочку, таку дуже загальну. Я потім вже були прохання, щоб ми записали, ми потім випустимо на годину чи на годину 20 таку базову загальну розминку, якщо ви не хочете там кудись конкретно йти і чимось конкретно займатися. Але на вашому, Іра, на вашому місці просто підіть до нормального масажиста і подивіться, хай він подивиться на грудний відділ спини. Скоріше всього, проблема там, знову ж таки, ви рівно стоїте, ви себе напружуєте, ви ще не стоїте. І в дереві не старайтеся стояти супер цвяшком, тому що це напруження, воно зводить вас з розуму. Люди, які починають стояти з самого початку в дереві, не можуть довго стояти, тому що вони стоять не розслаблено, а вони стоять супер напружено, і вони оце боязнь поворухнутися, вона приводить вас в спазм. І ви з таким спазмом лягаєте спати і встаєте, цей спазм вже вас забив, і ви просто починаєте розуміти, що вас віддає в руку і в серце, що вас в серце і рука підколює, болить, а насправді це спина. Тобто ми говорили про дерево, да? Тобто дозвольте собі відчути якийсь момент такий, що ви даєте тілу подихати, що енергія проходить, тому що сам факт, що ви думаєте, що ви стали розслаблено, не означає, що ви стали розслаблено, якщо ви з розслабленням до того не працювали, тому що розслаблення – це навик. І далі в сидячих практиках ми цей навик будемо розвивати. І саме розслаблення – це знову ж таки ворота в нашу підсвідомість, ворота в комунікацію з духом, ворота в тишу, паузу, якщо говорити по другій, третій сходинці, і в ті стани
містично-магічно фантастичні, про які говорить майстер Сумінтан. Тобто розслаблення – це навик, над ним треба працювати. Ви зразу собі розумієте, що це навик, який треба розвивати. Якщо ви сказали тілу «я розслаблений», «я розслаблена», то ви не розслаблені, повірте мені. Якщо практика завжди болить, якщо не займаюсь, не болить. Тобто це ж знову ж таки навіть не питання дерева, це питання навіть правильного сидіння на подушечці. Якщо ви сидите і ви стараєтесь спину тримати максимально рівно, і у вас там вже був спазм, зажим, а ви ще більше його зажали, щоб півгодини, годину бути рівно, то спазми збільшуються і вам буде віддавати оце от в серце. Так, Андрій, добрий вечір. Чи можна стояти з закритими очима? Я б сказав навіть так, можна стояти з відкритими очима. Бажано стояти з прикритими або закритими очима. Знову ж таки, з відкритими очима бажано стояти тоді, коли можливо, є якесь запаморочення, або ви не можете стабілізуватися. А якщо все нормально, то краще стояти з закритими очима і відпочивати. І спостерігати. Тобто закриті очі – це вже, як казав один мій знайомий психолог, ви закриваєте очі, ви зразу переходите в стан легкого трансу. А легкий транс з розслабленням – це якраз те, що буде витягувати з вас якісь зажими і спазми. По дереву ще щось, Давайте ми говоримо сьогодні нормально, тому що, знову ж таки, що треба пам'ятати? Перше, над розслабленням треба працювати. Дерево зараз і дерево через місяць, дерево через півроку – це будуть різні дерева, тому що ваше тіло постійно міняється. Якщо тяжко рукам боляче, є смисл їх поставити на пупок, відпочити і знову поставити стоячи. Дуже важлива тема. Стараємося не впасти в обморок. Особливо зараз, Світлана, бачу, особливо в перший і другий тиждень початку, коли ви починаєте стояти, оця тема, яка привела Ірину до спазму спини і болі в серці, тобто стискання м'язів незвичне, і перетискання судин, воно може привести, знову ж таки, до порушення кровообігу там в шиї чи в спині, і може бути запаморочення. Є моменти падіння. Там, коли великий семінар живий був, Оксана проводила, я стояв ззаду і спеціально стояв так, щоб ловити людей. Тому що людина думає, що просто голова підкручується, а вона робить 2 кроки назад і може завалитися назад потилицею або вперед носом на підлогу. Були, на жаль, такі випадки, коли людина навіть ламала ніс, впавши просто вперед на підлогу. Тому питання таке. Як тільки от ви стоїте, і ви бачите, що у вас йде запаморочення, жар в голову, холодний бід, не треба йти до ліжка і не треба йти до стільця. Ставите руки на пупок і зразу раз сіли і зразу лягли. Там, де ви стояли, там і лягайте, тому що ви можете не дійти. Полежали, чуєте, що вас відпустило, жар зійшов, і знов встаєте, і знов стоїте далі. Це саме з органами травлення, це написано, про це пише в першій книжці по Джун'юн Цигун, якщо проблеми з травною системою, може тошнити. Це теж нормально. У нас була дівчинка, яка навіть там успішно пару місяців ходила і рвала. Пішла, вирвала і знов прийшла і стояла. Нічого страшного, от зараз нормально по 2 години стоїть і не рве, і стан її покращився. Все добре. Тобто не бійтеся цих проявів, дерево працює зі здоров'ям, дерево працює з тілом, і це прояви тіла. Біль – це добре, його треба перестояти, нічого страшного, нічого з вами не станеться, не критично. Я стояв в таких періодах, коли я думав, якщо вже буде дуже тяжко, то просто я впаду в обморок. Чисто із-за того, що мене не вистою через біль. Тобто біль може бути дуже важкий, але якщо інших варіантів нема, то дерево однозначно гірше не зробить. Добавляємо спорт, стоїмо, коли добре і коли не добре, це однозначно. Зразу працюємо над контролем часу і над контролем себе. Тому що теж є така помилка, яка дивує людей. Те, що людина, коли їй важко, і вона перериває раніше, і це, я говорю, що це неправильно, що бажано все ж таки достоювати, людина з цим згідна, але коли людині дуже добре і вона перестоює, наприклад, їй треба було простояти годину, а вона стоїть 1,5, бо їй просто добре і вона прикайфовує, то я називаю це теж помилкою, тому що це можна порівняти з тим, що ви їдете в точку А з точки Б,
і вам їхати важко або закінчився бензин, ви не доїжджаєте. І це те саме, що ви не достояли годину. Ну, або запланований час. Але коли вам кайфово і вам подобається їхати, вам треба було з точки А приїхати в точку Б, але ви ще рішили 100 кілометрів катнути далі, бо вам просто кайфово їхати в точку С, і ви ж не доїхали туди, куди потрібно. Тобто тут контроль вашого наміру, він дуже важливий. Неважливо, тяжко чи легко, приємно, неприємно, радісно чи сумно стояти, ви просто ставите будильник і стараєтеся вчитися оцьому контролю, тому що він дуже сильно допоможе в вашому житті. Тому що ми стаємо усвідомленими і ми формуємо наші вольові якості таким чином, що ми потім не будемо звертати увагу на те, тяжко нам чи легко йти, якщо ми вирішили, прийняли свідоме рішення дійти до якоїсь мети. Тому що багато хто говорить, що свобода – це те, що я хочу робити, але ми з вами говорили, хто хоче. Той, хто вирішив стояти годину, чи той, хто вирішив, що мені вистачить сьогодні 20 хвилин. Так? А насправді я вважаю, що свобода – це те, що ми робимо те, що ми вирішили робити, незважаючи на то, комфортно чи дискомфортно нам на шляху. Тому що якщо ми будемо просто слухатися сигналів нашого тіла, то ми ніколи не дійдемо ні до якої цілі. Тому що тіло – це інструмент, з яким треба бути обережним, гарно до нього ставитися, піклуватися про нього, але це інструмент, який це носій нашого духу, і нам треба розуміти, що все ж таки дух має бути первинним, і велике дерево – це тренажер, який тренує цей дух. Тому ви спостерігайте, які даються вам сигнали тілом, усвідомлюйте, наскільки вони можуть бути смертельні чи не смертельні, чи дійсно вам загрожує небезпека смертельна, коли ви стоїте, коли тіло буде вам сигналізувати, що все, хваток, година нам не треба, нам вистачить 30 хвилин, і зразу переоцінюєте і думаєте, ваше це рішення чи ні, коли ви, наприклад, хочете перервати швидше. Чому появляється відчуття жару в руках, в долонях і животі? Це добре, тому що енергетичні потоки відбуваються, і вони переважно в початківців канали зажаті, забиті, і енергія відчувається дуже яскраво і по-різному. Нічого страшного, жар в руках, в долонях – це добре, тому що в долонях є точки Лаогун, дуже важливі точки, на стопах є точки Юнцюань, дуже важливі великі точки, тобто взагалі 5 найбільших точок на тілі, через які відбувається комунікація з енергією, це 2 точки на долонях Лаогун, з якими ми будемо працювати в подальшому для того, щоб покращити циркуляцію ЦИ, і ці точки дають нам можливість ефективно допомагати людям по здоров'ю, як масажист, цілитель і так далі. Ми будемо відкривати точки Юнцюань, тобто є підготовчі вправи, тобто додаткові вправи на першій сходинці, які якраз відповідають за відкриття цих точок. Колись до них дійдемо. І велика точка є на маківці, це ціла зона, така вона називається Байхуей, ворота неба. Вона одна з основних, це типу, вона співпадає з індійською чакрою, тою найвищою, і ми над нею теж будемо працювати, але вже на 4-й сходинці з майстром Сюмінтаном.